Від 30 квітня у Дніпрі, окрім аптек, супермаркетів, АЗС і банків, розпочали роботу хімчистки, СТО, майстерні з ремонту різного устаткування. Власник мережі хімчисток Дмитро розповідає, на карантині працювати було важко. Через низьку кількість замовлень більшість працівників він відправив у відпустку. Тепер підприємство поволі відновлює роботу. В період карантину ми працювали в режимі прийому доставки домашніх заказів. Тепер ми во многих местах полноценно открылись, то есть там наши заказчики могут спокойно приехать, сдать свои вещи в обычном режиме. Віталій – працівник СТО. Каже, через пандемію коронавірусу станцію техобслуговування закрили. Неможливо було дотримуватись карантинних обмежень, і підприємство зазнавало чималеньких збитків. Тепер сервіс нарешті відчинили. Дзвінків було багато і во время карантину, ну, в связи з тим, що ми не працювали, ну, как бы, переносили їх, как бы, ну, скажімо, на попозже, на коли все, ну, разрешат, как бы, работать. Сейчас в условиях того, що разрешили, був обзвон клієнтів, пригласили їх на сервіс. Вот. Кто-то спланировал свой график и приехал сразу как бы, на сервис, кто-то запланировал как бы, на последующие дни. Більше можливостей для роботи отримали також кафе, кав'ярні та ресторани. Після пом'якшення обмежень вони зможуть не лише доставляти замовлення за адресою, а й трохи відчинити двері для дніпрян. Зокрема, люди зможуть насолодитися відпочинком на літніх терасах. Основне – клієнти та персонал мають бути в масках та використовувати антисептик. Аналогічні умови для продовольчих ринків дозволили у Дніпрі прогулятися. Гулянки в деяких зелених зонах. Їх мапу можна знайти у мережі. Единственное, что мы могли сделать сегодня, это проанализировать постановления и рекомендации Кабмина и открыть вам возможности, которые не запрещены. В городе есть около сотни зеленых зон, бульварных частей, улиц, которые не подпадают под запрет посещения. Давайте честно, что не запрещено, то разрешено. З наступного понеділка запрацюють у Дніпрі також маленькі магазини промтоварів, ательє, ремонти взуття, адвокатські та нотаріальні бюро. Звісно, з дотриманням усіх карантинних правил. Також у приміщеннях зможе перебувати не більш як одна людина на 10 квадратних метрів. А ось зробити зачіску або манікюр можна буде виключно за попереднім записом. Однак завчасне послаблення карантину на місцях не сподобалося центральній владі. У столиці різко відреагували на рішення деяких мерів. Це спроба заробити політичні рейтинги ціною життя та здоров'я жителів міста. І це буде мати відповідні юридичні наслідки. На майбутнє це стосується усіх представників місцевої влади, які плутають слова «децентралізація» та «автономія». Не треба займатися самодіяльністю, яка ставить під загрозу безпеку людей. Тим часом міський голова Дніпра Борис Філатов запевняє, всі пом'якшення запроваджені в рамках закону та з дотриманням вимог Кабміну. Олександра Філь, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».